Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про насильство щодо жінок та дітей під час карантину, під час пандемії COVID-19. У нас у студії в прес-конференції приймає участь Анна Карпіченкова, голова громадської організації «Пані Патронеса». Доброго дня! Доброго дня! Я також дякую вам за запрошення, за те, що ви не байдужі до цієї тематики. Я хочу зазначити, що під час пандемії у всьому світі збільшилась кількість печальних випадків вчинення домашнього насильства. Найчастіше як в Україні, так і в всьому світі, так і в місті Дніпрі постраждалими стають жінки і діти. Так, є певний відсоток ще і тих постраждалих жінок з числа вразливих категорій, які не мають дітей. Наприклад, нещодавній випадок, коли звернулася за допомогою бабуся 83 років, яку б'є її власний син. Однак ці випадки, вони стають частішими, звертаються за допомогою в різні структури, найчастіше ті, які не знають, як себе захистити. Але є звернення і з таких дуже заможніх і начебто благополучних сімей. Тобто для домашнього насильства немає різниці, якого віку, в якій сім'ї це відбувається. Ця проблематика, вона стосується абсолютно усіх категорій. За тими даними, які дає національна телефонна гаряча лінія Ластради, так, 116-123, то за період карантину до них, як до цілодобової телефонної гарячої лінії, вирісло рівно вдвічі кількість звернень. Поліція говорить про те, що значно не зросла кількість, але ми, як представники громадських організацій або просто активних мешканців саме в місті Дніпрі, я б хотіла зазначити, що кількість звернень до тих громадських організацій, до тих активісток, які надають допомогу, надають підтримку постраждалим, вона значно зросла. Майже щодня надходять просто крики про допомогу. І ситуації абсолютно різні. Тому приблизно тиждень тому в нас, а саме в 7 організацій, які працюють на території міста Дніпра і області, виникла така ідея об'єднати свої зусилля. Це громадська організація «Мартін Клуб», яка допомагає дітям і жінкам і має соціальний будинок «Рукавичка». Це громадська організація «Ліга українських правозахисників», яку очолює Юлія Сихида. І вона особиста, і її адвокатська спільнота, з якою вона контактує, надає пробоно, тобто безоплатно адвокатський кваліфікований супровід в тих тяжких випадках, де є і кримінальний процес, і цивільний процес, і насправді жінка не може, не має змоги захистити себе з правової точки зору, з правової сторони. Це благодійна організація «Позитивні жінки Дніпра», яку очолює Людмила Коломоєць. Це громадська організація «Форпост», які безоплатно надають кваліфіковану саме психологічну допомогу постраждалим жінкам. Також громадська організація «Альтернативний рух» надають психологічну і педагогічну допомогу дітям постраждалим, що дуже важливо, так як про дітей, на жаль, дуже часто сьогодні забувають і вважають, що ну, вони ж просто свідки, вони просто бачили, а вони отримують травму на все життя. Це організація громадська «Гендерний клуб Дніпро», це благодійний фонд «Помагаємо». Я насправді дуже рада тому, що в місті в нас так багато активістів, так багато тих небайдужих мешканців, які вже діють в цьому напрямку. І об'єднання з однаковими принципами, орієнтованими на потреби постраждалої, збереження її життя, збереження життя дітей, їх здоров'я, ці принципи лягли в основу взаємодії. До речі, офіційно меморандум про співпрацю буде підписано цього четверга о 16:00. Я всіх запрошую, кому цікаво, ми обов'язково дамо ще окремий прес-анонс. І на цьому заході буде присутня постраждала жінка, яка розкаже про цю ситуацію, яка розкаже, як важливо, коли супроводжує її також досвідчена, кваліфікована професійна жінка, яку ми так умовно назвали пані патронеса,
яка її підтримає, яка візьме за руку і супроводить до тих комунальних закладів, до тих організацій державних, щоб зареєструвати цей випадок, до яких вона би сама і навіть і не знала, що потрібно звертатись. Пані Аню, дивіться, як вас знаходять, да, жінки постраждалі? Адже, ну от я розумію, відбулося насилля, да, над жінкою вдома, і от вона сидить там, так, побита, да, і що? Я вам дуже дякую за запитання. Ну, по-перше, ми вже співпрацюємо з поліцією, а саме в місті Дніпрі працює спеціалізований підрозділ поліції. Ну, ми його так гарно називаємо «Поліна». Це поліцейські, які цілодобово працюють і виїжджають виключно на випадки домашнього насильства. Тобто вони повідомляють. Також, безумовно, ці звернення надходять різними шляхами. Телефоном, месенджером, вайбером, телеграмом до тих представників, які також працювали з цією ситуацією, це Людмила Коломоя, це Вікторія Федотова, це Юлія Сигида, це благодійний фонд «Помагаємо». Однак я хочу зазначити, що в нас є окрема сторінка в Фейсбуці, яка так і називається «Пані Патронеса». Тому, будь ласка, якщо вам потрібна консультація, допомога, ви можете написати в месенджер, ми миттєво на це відповідаємо і реагуємо. І, безумовно, в нас є контактний номер телефону 099 632 7701. Якщо зручно телефоном, будь ласка, телефонуйте телефоном. Якщо ви звернетесь до будь-якої з цієї організації, мною зазначених раніше, то ваше звернення автоматично перенаправиться до всіх нас, і ми будемо вирішувати, яка допомога вам більш потрібна. Тому що іноді терміново потрібно сховати, надати місце безпеки. А іноді потрібно більш все ж таки правовий супровід. А іноді питання медичного характеру. А іноді питання там крайньої бідності, і треба людині надати хоч якісь харчі і вирішити такий гуманітарний напрямок проблем. Ну, це в тому випадку, коли здійснюється економічне насилля, правильно я розумію? Ну, от про гуманітарний чи... Так, найчастіше так, але насправді один вид насильства, чесно кажучи, він не існує. Завжди їх декілька. Тобто психологічне і економічне. Сексуальне і психологічне, фізичне і сексуальне – це те найчастіше, з чим звертаються. Дуже важливий оцей от соціальний супровід. Я хочу сказати, що звертаються якраз і ті жінки з, ну, так би мовити, заможних родин або забезпечених, які бояться про це в принципі говорити. І, а що люди скажуть, в нас ще в суспільстві працює дуже. Тому іноді дуже важливо просто соціальний супровід, тобто підтримка живої, кваліфікованої пані патронеси. І це також буде здійснюватись. Ми розуміємо, що альтернативний вид допомоги, тобто не державний, тобто не тільки звернення до поліції або до служби у справах дітей, або до соціальної служби, а іще і до тих громадських організацій, які ні в якому разі не будуть засуджувати, готові допомагати і разом з постраждалою пройти оцей шлях ресоціалізації, реабілітації, цей альтернативний спосіб звернутися, він дуже потрібний нашому місту і, в принципі, всій Україні. У мене наступне запитання. Я от поки слухала, я собі продумувала, що людину, да, от, яка здійснює насильство, що спонукає її? Це ж дружина, це дитина. Можливо, це якісь психологічні відхилення. От що відбувається? Я хочу зазначити, що на цю тематику навіть дослідження проводилось. Так, соціологічне, в 2017 році за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. І ви не повірите, досліджували саме думку чоловіків на це, так як в нас же ж приблизно від 80 до 90% кривдників – це чоловіки. 50% чоловіків опитаних, різна вікова категорія, зазначили, що вони в дитинстві були свідками, як їх відчим або батько вчиняє насильство відносно матері. Тобто в них ця модель поведінки, в принципі, вже закладена. Тобто ми можемо сказати, що суспільні оці стереотипи дуже поширені, що там не виносіть ссори з зби і таке інше, це є основним
основною причиною або основною відповіддю на ваше запитання, чому вони це вчиняють. Але, звісно, з аналізу тих випадків, на які доводилось реагувати, я скажу, що тяжкі випадки, де, наприклад, троє маленьких дітей, економічна залежність, він її б'є, тягає там по полу, погрожує ножем, вибиває зуби і так далі, і так далі. Ці випадки найчастіше вчиняли чоловіки або в стані наркотичного сп'яніння, або ті, які мають психічні розлади, або ті, які мають захворювання, але не завжди, абсолютно не завжди. Жінки, які, ну, скажімо, не йдуть від таких чоловіків, да, це, ну, що ними рухає, знову ж таки, да, от ми з вами перед ефіром говорили, що дуже часто говорять, а чого ж ти так, а чого ж ти не так, от що з ними відбувається? За світовою статистикою, в принципі, жінка, яка страждає від домашнього насильства, звертається за допомогою тільки на 7-й раз. Ну, чому так? Тому що є психологічна залежність. Це людина, яку ти кохаєш, яку ти довіряєш, яка для тебе є безпека, любов, щастя і так далі, і так далі. І ти не можеш повірити, що ця людина хоче тебе скривдити. До того ж, чоловік, який вчиняє це насильство, він тут б'є, тут вибачається. Так? Навіть є різні відеоролики, а він мені дарує квіти, так? От він ввечері поб'є, вранці квіти подарує. Тобто це такі залежні стосунки, з яких жінка не може вирватися, тому що вона не може до кінця швидко зрозуміти, що це ненормально. Оце перша причина. Друга причина – суспільний осуд. Тобто дуже часто навіть матері тих жінок, які страждають від домашнього насильства, кажуть, от ти його вибрала? От ти живи з ним все життя. От що люди скажуть, якщо ти з ним розведешся? І третє, мабуть, таке найсерйозніше – це економічна залежність. Тому що жінка, вона уходить не сама, вона уходить з дітьми. Дітей треба кормити, дітей треба одягати, вчити і так далі, і так далі. І вона просто розуміє, особливо якщо в неї маленькі діти, що їй зараз немає ніякої можливості, ніякого ресурсу, щоб врятувати і себе, і дітей. Але я хочу зазначити, що були такі критичні випадки, коли жінки дуже довго терпіли фізичне насильство, і вони намагались втекти. От, наприклад, у нас була ситуація, коли жінка, в неї троє дітей, один рік, 3 роки і 6 років. І от вона після факту цього побиття, вона хватала на руки найменшу донечку і тікала просто куди бачила. Тобто в неї от цей інстинкт самозбереження включався, і вона тікала. Тобто ці ситуації такі, що вона одна навряд чи з цього може вирватись. До того ж, на жаль, ми спостерігаємо те, що жінки, які зрозуміли, що їм потрібна допомога, що вони страждають від домашнього насильства, мають негативний досвід звернення до поліції, звернення до соціальних структур, звернення до органів місцевої влади. Їх засуджують. Тобто от ситуація, яку от я прямо сьогодні супроводжую, там двоє дітей, 2 і 4 роки, і певний період часу назад був факт насильства вдома, батько дітей, співмешканець, бив жінку, діти спостерігали це. Вона викликала поліцію, так як там були маленькі діти, поліцейські викликали службу у справах дітей, і дітей вилучили. Тобто дітей вилучили, мати не потребувала лікування в стаціонарі. Так? Тобто потрібно було її сприймати як жертву, як постраждалу, і мати цих дітей. А її сприйняли як ту, яка створює також небезпеку для дітей. І вона каже, що для мене найстрашніше було пережити у ті 3 доби без дітей. Тобто таке реагування системи, що ти винна, і ще й дітей ми в тебе заберемо. От такий негативний досвід, він наражає, в принципі, жінку на небезпеку, тому що вона наступного разу вже поліцію не викликала. От якраз про поліцію. 2 питання. По-перше, яка існує відповідальність, да, для того, хто скоює насильство, кримінальна або адміністративна? І давайте от ще про Поліну. Добре. Які в них функції і що вони можуть?
Ну, мабуть, я почну з останнього, так буде правильніше. З 17 вересня 2019 року в місті Дніпрі запрацювала Поліна, так, спеціалізовані екіпажі в цілодобовому режимі. Вони обслуговують виключно випадки домашнього насильства. Тобто, якщо людина телефонує на 102, то черговий потім перенаправляє цей виклик на Поліну. Цей проєкт в поліції, він, в принципі, розповсюджений по всій Україні. І реагування спеціалізованої поліції підтвердило те, що такої поліції потрібно більше. Наприклад, і Кривому Рогу, і місту Дніпру ще більше потрібно екіпажів, тому що за свідченнями самих поліцейських, вони говорять, що вони не встигають обслуговувати всі виклики, які стосуються домашнього насильства. Навіть буває часто так, що виїжджає просто екіпаж патрульної поліції, який каже, що тут тяжкий випадок, і вони чекають там на Поліну. Що таке Поліна? Так, це поліцейські з числа існуючих поліцейських, дільничих офіцерів поліції, ювенальних поліцейських, поліцейських карного розшуку, яких було донавчено і сформовано в екіпажі. Приємно те, що їх робота, як вони свідчать, показала потребу жінки поліцейської саме в цьому реагуванні, а також таких поліцейських, які чітко знають, як захищати ще й права дітей. Тому що за їх інформацією, найчастіше вони виїжджають туди, де є діти, маленькі діти, і часто це жінка там з трьома дітьми, з двома дітьми. Поліцейські первинного контакту, патрульна поліція або Поліна, вони фіксують випадок домашнього насильства. Якщо в ньому немає ознак правопорушення кримінального характеру, то вони складають на місці адміністративний протокол, так? За яким вже після розгляду суду на кривдника може бути накладено штраф, адміністративний арешт та інші заходи адміністративного впливу. Також, що дуже важливо, вони прекрасно застосовують такий терміновий заборонний припис. Вони роблять оцінку ризиків на місці і виносять на кривдника ТЗП. Оцей терміновий заборонний припис виноситься поліцейським прямо тут і зараз, і забороняє наближатися, контактувати з постраждалою у термін від 1 до 10 діб, в залежності від загрози, яка існує. Однак, якщо там є ознаки кримінального правопорушення, наприклад, нанесення тілесних ушкоджень, зґвалтування або інші види, які якраз от є кримінальним правопорушенням, то вони збирають всю інформацію, заяву, пояснення свідків, пояснення там постраждалої самої. І цей зібраний первинний пакет свідчень вони відвозять до територіального відділку поліції. Ну, наприклад, якщо на території АНД району, то ДНД відділення поліції. І надалі вже слідчим відкривається кримінальна справа в залежності від складу правопорушення. Важливо, що зі зміною законодавства в нас, в принципі, появилася ще відповідальність за систематичне домашнє насильство, кримінальне. Це 126 з позначкою 1 стаття Кримінального кодексу. Тобто, якщо раз вони приїхали, склали адмінпротокол, два приїхали, три приїхали. Тобто, це вже достатньо, оця систематичність і підтвердженість для того, щоб відкрити кримінальну справу. Однак, окрім відповідальності для кривдника за вчинення домашнього насильства, у постраждалої сторони також дуже великий завжди запит з приводу правозахисних послуг. Тому що дуже часто це стосується розлучення, так? Це стосується аліментів, це стосується визначення місця проживання дітей. І всі ці або майнові якісь питання. Всі ці питання у купі з кримінальним і адміністративним процесом потребують фахового адвокатського супровіду. От клас, якраз власне для цього ви і створили пані патронесу, яка в тому числі. Так. В тому числі. Бачите, як багато проблем у постраждалих з усіх сторін, і ми дуже хочемо насправді, щоб отаке найрозповсюдженіше в світі порушення прав людини, як домашнє насильство, в Україні
Начнемо з міста Дніпра, щоб ці постраждалі мали змогу бути захищеними і бути, мали змогу на подальше взагалі нормальне життя. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали, за те, що ви розповіли. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Шановні телеглядачі, шановні телеглядачки, звертайтеся, якщо з вами щось, не дай Боже, трапилося, звертайтеся до пані патронеси, звертайтеся до Ані Карпіченкової, і вам нададуть кваліфіковану допомогу. Дякую за увагу, не будьте байдужими, любіть один одного, шануйтеся і вдягайте маски та мийте ручки. До побачення.